Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді. Для мого каналу це ексклюзив, може для когось не ексклюзив. У нас сьогодні ювілейна монета Казахстану. Ось, зараз зробимо короткий огляд. Знаємо їхню каталожну ціну по даним монеткам. Ось, я думаю, що вам буде цікаво ось дане відео. Ну і почнемо з найцікавішої, як на мою думку. Ось, це у нас 50 тенге 2009 року. По-українськи звучить їжатець, по-русски у нас звучить як дикобраз. Така ось у нас монетка. 50 тенге 2009 року. Ось дикобраз, так більше, я думаю, буде більш зрозуміліше. Ось. Ну, доволі така цікава і гарна на вид монетка. Ось. Що у нас по даній монеті? По даній монеті у нас вона зроблена у нас з Нейзельбергу, як українські гривні. От, в обіход вони не потрапляли, це ювілейна монета. Ось, Республіки Казахстан. От. Гурт у нас тут не видно, але гурт у них ребристий. Вага 11 грамів, трохи більше 11 грамів. Ось. Що ще можна сказати по даній монеті? По даній монеті, скажемо по ціні. Вартість на даний момент даної монети 120 гривень по каталогу. По курсу у нас курс на даний момент 3,29 за 1 тенгу. Получається 164 гривні. Також курс як ювілейної монети менше за курс курсу, чим коштує ця монета як ювілейна. Ці монетки я буду виставляти так, як не колекціоную, в принципі, хоч дуже гарно, хотіли би залишити, але колекціоную інші монетки, все колекціонувати неможливо, тому будуть виставлені на Віоліті, ссылка буде в описі, заходьте, ось, можна придбати, всі ці монетки будуть виставлені на сайті Віоліті. Кстати, у нас серія – це червона книга, так що, я думаю, дуже буде цікаво комусь придбати собі в колекцію. От, наступна у нас монетка. Це у нас 20 тенге 1996 року. Ось, 5 років незалежності Казахстану. По цій монеті є їх два різновиди. Один дорожчий, один дешевший. В мене, ну, на жаль, для мене, звісно, різновид дешевший. Ось. Різновид у нас, ось, статуя, має дві руки. Це дешевша монета. Каталожна ціна по даній монеті у нас, по-моєму, якщо не помиляюсь, 70 чи 80 гривень. От. А якщо була у нас статуя і не було так, як дивитися у нас лівої руки, то коштувало б у нас 140 гривень по каталогу. Ось. Монетка у нас, матеріал має Нейзельберг. Пам'ятна монетка Казахстану. Ребристий з гладкими ділянками. У нас маса 11,17 грам. В принципі, що 50 тенге, що 20 тенге в одну масу. Нічим від не відрізняється. Ось. UMC стані у нас більше 100 тисяч викарбовано. Ось.
Я думаю, це стан Юенсі. Може і помиляюсь, ну як на мене все видно, все гарненько. Так, всі вони будуть в таких ось холдерах зберігалися. Так, наступна наша монетка Казахстану, до вашої уваги, це у нас 50 тенге 2010 року. Вже як видно по самій монетці, це у нас 65 років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Республіка Казахстан. Пам'ятна монета, матеріал Нейзельберг, гурт у нас ребристий. Вага така ж сама, як інших монетах, 11 і 17 грам. От, каталожна ціна 140-150 гривень, може дорожче. Будуть виставлені на торгах на аукціоні Віоліті. Силочка, нагадую, буде в описі. Ось з'явиться вона трошки пізніше, після того, як я їх випущу. Тираж в Юнсі стані було 50 тисяч даної монетки. Ну, думаю, монетка цікава, хто колекціонує дані монетки. Наступна монетка і остання на сьогодні. Це у нас 50 тенге 2009 року. Національні обряди Беташар. Обряди відкривання обличчя нареченої. Ось така ось. Я думаю, що для них дуже знаменна дата. От, 50 тенге 2009 року. Пам'ятна монета, так же само Нейзельберг. Гурт у нас ребристий. Вага 11,17 грамів. Тираж 50 тисяч штук UNC стані. Ось така ось, тут відрізняється вже, ну, старіша монета відрізняється сам. Такий ось гурт, монетка цікава. Ось, я думаю, що на простірах нашого інтернету в Україні доволі така рідкісна. Може, я помиляюсь, я ще таких не зустрічав. Це мені потрапили. Ось, думав залишити їх собі, але хочу придбати для своєї колекції щось більш цікавіше, більш, як на мене, більш цікавіше, і поповнити свою колекцію тим, що я раніше збирав. Ось, на цьому наше відео завершено. Хто не підписався, підписуйтесь, ще багато буде цікавих відео з монетками, з всякими покупками з сайту Віоліті. Ось, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей. Всім дякую за увагу. До побачення.